Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про еко-акції та заходи щодо збереження довкілля від Дніпропетровської філії газмережі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця прес-центру Дніпропетровської філії газмережі Євгенія Лапко та начальник відділу пунктів редукування газу Дніпропетровської філії газмережі Сергій Волокітін. Вітаю. Вітаю вас. Знаємо, що Дніпропетровська філія газмережі проводила місячник з охорони праці та безпеки життєдіяльності, а також низку заходів, присвячених Дню довкіллю та Дню охорони праці. От, пане Сергію, давайте поговоримо про охорону навколишнього середовища. Розкажіть, будь ласка, чи впливає якось робота вашої компанії на наше довкілля? Дніпропетровська філія газорозподільних мереж України піклується не тільки про безаварійний та безперебійний розподіл газу нашим споживачам, а й прагне мінімізувати вплив своєї діяльності на навколишнє середовище. Тому будь-які викиди газу у повітря, які відбуваються за рахунок діяльності газорозподільних газорегулюючого обладнання, у нас в межах норми. Тому що ми використовуємо зразки європейського обладнання на своїх газорозподільних мережах, такі як італійські виробники Петро Фіорентіні, МАДАС, Міжура – це виробники, які давно себе зарекомендували на ринку Європи. І ми, скажімо так, беремо приклад з колег європейського, скажімо так, ринку і впроваджуємо на свої газорозподільні мережі. Тобто наша система повністю відповідає європейським стандартам, вона має мінімізувати вплив на екологію, в принципі, взагалі, і ми додержуємося таких європейських стандартів взагалі. І незважаючи на це, Дніпропетровська філія газмережі, у нас дуже піклується за навколишнє середовище, і ми впроваджуємо дуже багато ініціатив та різних івентів, спрямовані на збереження, в принципі, екології. І ми впроваджуємо осінні місячники безпеки та щомісяця виїжджаємо на ліцеї області по всій нашій Дніпропетровській області взагалі. Ось саме про заходи та івенти, присвячені охороні навколишнього середовища та безпеці життєдіяльності. Розкажіть, пані Євгенія, які ж проводили Дніпропетровська філія газмережі? У квітні Дніпропетровська філія газмережі провела низку заходів, які присвячені були як Дню довкілля, так і Дню охорони праці. По-перше, ми їздили до діток у навчальні заклади. Це були навчальні заклади Новомосковського і Кам'янського районів. Ми поговорили з дітьми і ще раз згадали необхідність, важливість та яка є у них можливість збереження природи власними руками. І показали на своєму прикладі, на прикладі дорослих, як це можна зробити тут і зараз. Разом з тим, наші працівники проводили місячну толоку, вони прибирали свої території, висаджували зелені насадження, дерева на території дільниць і управлінь газового господарства. Разом з тим, ми приділили увагу діткам газовиків, ми організували для них такий тематичний конкурс малюнків, де вони на папері показали, як можна зберігати природу, охороняти працю, зберігати працю. Разом з тим, вперше наша компанія оголосила таку еко-ініціативу обласного рівня, де ми запропонували як споживачам, так і нашим працівникам збирати вторсировину, а саме пластикові кришечки. І після того, як ми здамо цю вторсировину на перепрацювання, переробку, ми ці кошти вилучені хочемо направити на допомогу нашим Збройним силам. Така масштабна еко-ініціатива. Важливі ініціативи, важливі комісії, дійсно. От, пані Євгенія, ви згадали про озеленення території працівниками філії. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Озеленення територій як громад області, так і наших територій, саме там, де знаходяться наші адмінбудівлі, у нас відбувається щороку. За весь період ми вже висадили близько 1000 насаджень дерев. Цього року ми обрали саджанці лип, організували таке висадження у Кам'янському районі, це Верхівцівська дільниця і Вільногірська дільниця. На території цих дільниць ми висадили більше півсотні лип.
Чому саме липи? Липи, як відомо, вони мають властивості гарно вбирати шкідливі речовини з повітря і перетворювати на чистий кисень. Тому такі ініціативи у нас щороку. Ми намагаємося і показуємо своїм прикладом, що можна робити реально, які кроки для збереження природи. Дякую. Пане Сергію, давайте поговоримо про раніше згадані спецуроки для школярів, от про які пані Євгенія трошки зазначила. З якою програмою працівники їздили до дітей? Яка була основна мета заходу, який фідбек отримали від учнів? Ну, ми весь час їздимо, розповідаємо про безпеку користування газовому побуті, а так як це було приурочено ще до Дня довкілля, ми вирішили об'єднати ці два заходи і зробили спецурок для дітей і по правилам безпеки користування газовому побуті, і розповіли дітям про довкілля. В принципі, ми повідали дітям про те, що таке взагалі довкілля, позадавали їм питання різні, виконали сканворд з ними, дуже їм сподобалось це, і розповіли про безпеку користування газовому побуті. І дуже великий наголос зробили на те, як зберегти наше довкілля довкола себе. Адже ми розуміємо, що найбільшу, скажімо так, шкоду маленьким висадженням дерев в школах наносять саме діти, і ми їм розповідали, як важливо зберігати саме ці насадження, як важливо, який це вплив буде у майбутньому від цього, від нашого заходу і, в принципі, від їхнього ставлення до цього всього заходу взагалі. Перша частина нашого уроку складалася з теоретичного заняття. Ми з ними обговорювали, в принципі, самі основні наголоси, що робити, коли витік газу почули, як себе вести з газовими приладами, куди дзвонити, як себе взагалі поводити, коли якась небезпека сталася. І розповідали їм про довкілля. Також ми їм продемонстрували мультиплікаційний фільм, який у нас заздалегідь заготовлений. Там відбувається розповідь від газмережика про правила без користування газовому побуті. Це дітям дуже заходить, так що ж вони люблять дуже мультфільми, як ми знаємо. А друга частина вже у нас була на подвір'ї. Ми їм продемонстрували свою аварійно-диспетчерську службу, безпосередньо машину наших працівників, як вони вдягаються в засоби індивідуального захисту. Це дітям завжди подобається, тому що це весело, і вони, в принципі, можуть відчути себе в ролі газовиків. І також кожен з бажаючих учнів міг сісти за газову машину, відчути себе, скажімо так, на мить справжнім професіоналом, справжнім газовиком в касці, в принципі, зробити якийсь виклик, якийсь там, ну, скажімо так, вжитись в роль такого, так? Так. Там у нас в машині відбувається рація, він міг сказати, там, обережно, газ чи щось такого. Це дітям дуже подобається, вони відчувають якусь відповідальність. І також, як зазначала моя колега, ми з ними після вже цього заходу зробили висадку лип. Скажімо таки, вони своїми руками висадили ці липи і, скажімо так, відчули відповідальність, тому що дуже багато дітей до нас підходило і розповідало, як це їм сподобалось, як це важливо, як вони в майбутньому, коли виростуть, будуть приходити до цих дерев і, в принципі, казати, ось це дерево я сам висадив своїми руками. Так, теж у них маленька така екомісія, але дуже важлива в наш час. От я за вашими висновками, чи знають діти, нинішні школярі, правила безпеки, поводження із газовими приладами? Ну, після наших виїздів вже знають. А ну, так були запитання, на які вони ще, можливо, не знали, так, відповідь? Так, ну, деяку роботу проводять з ними і батьки. Ми, скажімо так, доповнюємо це, адже саме перше правило – це не користуватися газовими приладами без батьків. Але ми йому робимо такі наголоси, там, що робити, як перекрити, куди дзвонити. І тепер діти, в принципі, після наших уроків ще можуть прийти додому і нагадати своїм батькам якісь там елементарні. Хоча ці правила всі елементарні, але, скажімо так, беремо в цьому житті, ми інколи забуваємо про елементарні речі. І саме через дітей, і дітям нагадуємо, і своїм старшим, скажімо так, клієнтам нагадуємо ці всі правила. Так, буває в паніці, в страху, ми просто елементарні речі забуваємо і не знаємо навіть, куди звертатись. От, будь ласка, нагадайте і нашим глядачам правила безпеки, яких вони мають дотримуватись, щоб зберегти своє здоров'я та здоров'я оточуючих. Ну, найголовніше правило взагалі нашої системи газопостачання – це не втручатися в неї самовільно. Усі роботи по встановленню газових приладів, ремонтів газових приладів повинні виконувати тільки спеціалістами. Тобто людьми, які пройшли навчання, отримали ліцензію, сертифікат, пройшли якісь екзамени і мають на це, в принципі, право робити. Тому що дуже багато у нас випадків таких, на жаль, відбувається в області, коли люди самовільно заміняють газові прилади і відбувається, наприклад, потрапляння води в газову систему.
І це за собою, скажімо так, тягне дуже багато тяжких таких наслідків. Це, по-перше, люди відбуваються без газопостачання, залишаються на там дні, тижні інколи, на жаль. Наші спеціалісти, в принципі, проводять це оперативно, намагаються це все робити максимально професіонально, але втручання самовільно в газову систему – це дуже небезпечно, тому що це може привести до якихось там нещасних випадків, на жаль, інколи і летальних. Тому викиди, вибух, так, може та, бути? Так, може статися, на жаль, вибух або отруєння чадним газом, що дуже небезпечно, тому самовільно замінювати газові прилади – заборонення. Також треба провітрювати приміщення, в якому ви знаходитесь, обов'язково перевіряти на тягу вентиляційні канали та димові канали і, в принципі, робити технічне обслуговування своїх газових приладів, щоб вони були, скажімо, в справному вигляді і працювали належним чином. Тому ми надаємо такі послуги, і технічне обслуговування дуже важливе. Ну, а якщо відчули запах газу, перше, що треба зробити, це відкрити вікна на провітрювання, друге, перекрити усі крани, які йдуть там перед лічильником або перед газовими приладами, потім вийти з приміщення, попередити сусідів, що у вас є витік газу в приміщенні, щоб вони також евакуювалися з приміщення. І коли ви вийшли на двір, вже позвонити 104 і дочекатися наших спеціалістів, які приїдуть і, в принципі, оперативно і професіонально все усунуть. Дякую, зрозуміли. Пані Євгенія, розкажіть, будь ласка, детальніше про саму екоакцію зі збору кришечок, яку ви оголосили, як утворилась ідея створити таку екоакцію «Кришечки збери, ЗСУ допоможе». Як ми з вами розуміємо, на жаль, зараз тема сміття, тема збору, сортування, вона дуже складна і досить важлива, її треба порушувати. І ми хотіли, як виникла така ідея, ми хотіли на своєму прикладі показати, як можна привчити себе до елементарного правила сортування сміття. Чому кришечки? Кришечки невеличкі, вони легкі, їх зручно збирати. І таким чином прийшла така ідея, щоб запропонувати всім на своєму прикладі показати, тобто нашим працівникам, і також запропонувати долучитися всім мешканцям області. Долучитися до збору. Ми створили такі спеціальні скриньки для збору, пояснили людям принцип збору, так, що потрібно збирати, куди приносити і так далі. І пояснили, навіщо ми це робимо. Ми ще приурочили такий захід до Дня довкілля, показати, що такими елементарними кроками ми можемо не лише зберегти природу, очистити її від сміття, а ще й допомогти нашим захисникам, тому що ця вторсировина, ці пластикові кришечки будуть у подальшому передані на переробку, і гроші, які ми отримуємо, ми передамо нашим захисникам. Таким чином ми не лише покращимо довкілля, а й допоможемо нашим ЗСУ. Чи знаєте хлопцям. Вже, кому саме, яким бригадам, підрозділам, можливо, хочете направити допомогу? У нас в компанії, так. У нас в компанії мобілізовані дуже багато працівників, наших газовиків, і ми з ними постійно на зв'язку, і наша профспілкова організація допомагає постійно, ми, працівники, колеги, збираємо кошти, допомагаємо, і ці кошти також ми хочемо направити на найгарячіші напрямки, де саме захищають наші газовики, наші працівники, і допомогти саме їхнім підрозділам. Дякую. От куди приносити кришечки? Ми знаємо, що зараз якраз розпал збору. Хто може долучитись до акції, як та де? Кришечки необхідно приносити у центр обслуговування клієнтів по всій області. У нас 26 точок. Там зосереджені спеціальні скриньки. Всі менеджери центрів обслуговування клієнтів також знають про цю акцію і вони пояснюють людям, куди залишати цю вторсировину. Далі школи, дітки також долучаються. У школах також зосереджені такі скриньки для збору. У наших адмінбудівлях, саме у наших дільницях і управління газового господарства по області також розташовані ці скриньки, і туди можуть звертатися, приносити як і наші працівники безпосередньо, так і мешканці, якщо їм ближче фізично туди завітати, ніж до центру обслуговування клієнтів. От. А далі ми звозимо все в наш апарат управління, в центральний офіс, і ми вже зв'язалися з компанією, яка має ліцензію на переробку цієї вторсировини, і вони приїдуть, заберуть, і вже далі ми будемо звітувати про результати цієї акції і про передачу коштів.
Дякую. Пане Сергію, чи всі кришечки можна приносити, чи всі піддаються переробці, чи є окремий якийсь вид, на яким треба акцентувати увагу? Ну, в принципі, нам підходять, ми зв'язувалися з компанією, і підходять такі кришечки від напоїв, соків, там, дитячих пюре, або там будь-якого, там, не знаю, напоїв, ну, знову ж таки, повторю, напоїв, там, чи води, чи інших такого виду, такі кришечки нам підходять, в принципі. І, як показала практика, дітям дуже сподобалось це. Ми коли приїжджали до дітей, вони дуже залюбки доєдналися до цієї акції і дуже з посмішками передавали привіт нашим захисникам. Це дуже, скажімо так, гріє серце наше, тому що навіть найменші наші, скажімо так, дітлахи дуже залюбки долучаються до цієї акції і весь час нам дзвонять і директори школи. Цікавляться, чи ця акція ця в силі, і вони збирають усі разом, і ми, думаю, на цьому тижні, в цьому місяці будемо виїжджати і збирати ще додатково. Дуже це радує, що діти залюбки долучаються до цього. Долучаються, так, дякую. Пані Гоні, чи багато вже на сьогодні долучилося людей до збору кришечок і допоки триватиме ця акція? Ця акція триває до 1 липня. До 1 липня ще є час. Якщо у кого є бажання долучитися, ми залюбки чекаємо. Скільки вже зібрано? Зібрано вже досить великий обсяг. Ми, якщо чесно, дуже вражені і дуже дякуємо як нашим працівникам, які активно долучилися, так і всім споживачам, які звертаються у центр обслуговування клієнтів і приносять цю вторсировину. Ми зібрали вже десь близько 140 кілограм. І разом з тим хотілося б сказати, що отаким своїм прикладом, своєю ініціативою наша компанія хоче запропонувати і показати іншим також великим підприємствам, можливо, громадам області, що можна також долучитися до такого збору і тим самим і покращити природу і допомогти нашим захисникам. Тому давайте разом робити і природу чистішою, і допомагати волонтерити таким чином. Дійсно, кришечки розкладаються просто десятиліттями і століттями, а допомога від них реальна. От чи підраховували ви, яка ця сума може вийти з цих кілограм, вже зібраних на сьогодні? Якщо в середньому брати, то 1 кілограм коштує 6 гривень. Можливо, це не дуже там багато, як хотілося б, але якщо враховувати, що ми зберемо там 500 кілограм, то ви розумієте, що сума вже буде досить непогана. Так, тому закликаємо всіх долучатись до такої важливої екоакції на допомогу нашим захисникам. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про екоакції та заходи щодо збереження довкілля від Дніпропетровської філії газмережі. В гостях нашої студії були начальниця прес-центру Дніпропетровської філії газмережі Євгенія Лапко та начальник відділу пунктів редукування газу Дніпропетровської філії газмережі Сергій Волокітін. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.